орієнтовано на старших людей, які хочуть долучитись до організації Пласт. Саме чому в Хмельницькому вперше? Тому що ми хочемо і з одного боку і підтягнути людей до Хмельницького з інших областей, а з іншого якось мобілізувати той осередок, який є. На Поділлі Пласт діє вже два десятиліття, проте чисельною організацією не назвеш. В обласному осередку нині перебуває більше 100 осіб. Основна діяльність зосереджена у Кам'янці-Подільському, Шепетівці, Хмельницькому, Старокостянтинові, Волочиську та Теофіполі. Нині ведеться робота з розбудови Подільського Пласту. Перш за все, це коло таке однодумців, це спілкування з людьми з певними там цінностями нашими, саме українськими. Для старших людей дуже є потреба, щоб з їхніми дітьми хтось якісно займався. Для найстарших людей в них є вже свій потенціал, вони мають свій досвід, можуть долучатись до інструкторської роботи.